з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. 10-й місяць повномасштабної війни. Українців перевіряють на мужність та стійкість. Ми все витримаємо. Про незламний народ, незламної України. Далі. У Дніпрі комунальні служби в повному складі безперервно працюють спільно з енергетиками і продовжать це робити до повного відновлення усіх систем, повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Поступово світло повертають в оселі городян. Воно вже є в більш ніж половини мешканців. Та пам'ятайте, що на це впливають і аварійні та планові відключення електрики. У лікарнях – стабільне живлення. Крім того, місто запустило всі насосні станції. Мешканці лівого берегу вже з водою. На правому дають поволі. Водоканал подає воду так, щоб уникнути гідроударів в мережі. За словами Бориса Філатова, усі котельні правобережжя працюють і подають тепло в будинки. На лівому березі опалення поки утримують ті, хто заживлений від Придніпровської ТЕС. В Україні за рішенням «Укренерго» сьогодні діють екстрені відключення світла, тому графіки планових відключень електрики не діють, поки ситуація не стабілізується. Хоча найскладніший етап після атаки 23 листопада українська енергосистема вже пройшла, зазначив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Усі області заживлені, енергосистема знову з'єднана з енергосистемою Євросоюзу. Всі три атомні станції, що розташовані на неокупованій території, працюють. Через 1-2 дні вони вийдуть на свою нормальну планову потужність і можна буде перевести споживачів на планові графіки відключень. Крім того, в «Укренерго» розробляють механізм імпорту електроенергії з ЄС. Компанія може забезпечити імпорт енергії обсягом 500 МВт, але для цього потрібен спеціальний механізм, який зараз розробляється. У Дніпрі у разі відключення світла та зв'язку правоохоронці сповіщатимуть містян про повітряну тривогу через гучномовці. Також поліцейські снаряди. Поліцейські наряди будуть наближені до розгорнутих в області пунктів незламності. Їхні адреси також повідомлятимуть через гучномовці патрульних авто. У Дніпрі на ранок 25 листопада працювали вже трамваї номер 1, 5, 11, 17. Трамвайний маршрут номер 5 рухається до залізничного вокзалу через вулицю Ливаневського. Крім того, працюють тролейбуси номер 1, 5, 6, 7, 10, 12, 16. 16-й маршрут рухається до площі Космічної. Метрополітен курсує у звичному режимі відповідно до графіку. Усі маршрути працюють за оперативним розкладом. У разі відновлення руху повідомлятимуть додатково, зазначила в Департаменті транспорту Дніпровської міськради. Те, що можуть, ремонтують, а як ні – замінюють. У Дніпрі продовжують капремонт електротранспорту. Нині у дніпровських майстернях комунальники лагодять 40-річний спецвагон і тролейбус вітчизняного виробництва. Як просувається оновлення та коли техніка стане до роботи – далі в сюжеті. На завершальному етапі в комунальників ось цей спецвагон. Він призначений для обслуговування, технічного огляду та ремонту колій. По кузову був виконаний капітальний ремонт, мінялись поли, обшивка пола, також потолочне покриття мінялось, поручні порошковою краскою покрашені і перетяжка сидінь. Далі можна побачити, був виконаний ремонт створок, дверей, переостеклення кузова вагона і замінені світильники на LED більш економні. Це перший спецвагон у Дніпрі, кажуть комунальники, який за останні 3 роки пройшов капремонт. Тут тепер енергоефективне опалення та освітлення, є місце для відпочинку персоналу, обідні столики та платформа для інструментів. Одночасно ремонтують і тролейбус виробництва «Південмашу». Повна заміна бортів, заміна криші, заміна полов, нових проводів. Ну, это будет шпаклевание этого троллейбуса и полная покраска и остекление. Внутри полностью все новое. Новые панели в салоне, новые сиденья будут стоять, новые поручни. Оновлений тролейбус почне курсувати Дніпром вже у грудні. З початку цього року було зроблено 23 трамваї і 2 тролейбуси нашого південного машинобудівного заводу, які пройшли повний капітальний ремонт. Із них один тролейбус Т2. Це, ну, так називаємо в місті гармошка. Тобто це щепка тролейбусів, до довгого тролейбуса йому був зроблений повний капітальний ремонт. І зараз у нас стоїть на ремонті 3-й тролейбус цього року. Тобто до кінця цього року він виїде на лінії нашого міста. Ремонтують вагони і тролейбуси у майстернях Дніпровського електротранспорту. Лагодять все, що має вичерпний термін придатності. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Учні мистецьких шкіл Дніпра тепер також користуються онлайн-підручниками на платформі MyBook. Бо, як і звичайні заклади освіти, вони зараз навчають дистанційно. Матеріали доступні через телефон, планшет чи комп'ютер. Комунальне підприємство «Є-Дніпро» створило інтерфейс музичного портфеля. Там можна шукати та обирати потрібні для уроків матеріали у книжковому форматі, в аудіозаписах і файлах з нотами. Учням, що вже зареєстровані на платформі, не потрібно робити це ще раз. Достатньо натиснути на позначку «Музична школа» і обрати заклад. Всі підручники безкоштовні. Матеріали для занять вчителі мистецьких шкіл можуть завантажувати на MyBook самостійно. Зараз ведеться робота по наповненню платформи MyBook саме для мистецьких освітніх шкіл. Головною метою наразі є завантаження нотних збірок та підручників саме українських авторів, як класиків, так і авторів сучасності. Бо дуже приємно зазначити, що в нас є молоді, креативні, талановиті люди, наші сучасники, які створюють, видають і пишуть збірки для, наприклад, таких надзвичайних інструментів національних, як бандура. Платформа MyBook працює, вона працює гарно у закладах загальної середньої освіти. В наших школах міста Дніпра також ця платформа надана доступ до міста Житомир. Також ця платформа тиждень тому приєдналася до Німеччини. Можемо сказати, що платформа завантажила в себе дуже багато кількість книжок, дуже багато кількість учнів. Можемо сказати, що по статистиці зараз близько 40 тисяч учнів користуються цією системою. Можемо сказати, що зараз 102 тисячі учнів у місті Дніпро, плюс внутрішньопереміщені особи, але близько 40-45% – це вже гарний результат для платформи, яка існує близько місяця-півтора. І хочемо сказати, що це платформа, яка забезпечує електронні підручники з 1 по 12. Клас. Блакитний прапор отримав пляж на Монастирському острові. На Дніпропетровщині це єдиний муніципальний пляж з такою відзнакою. Блакитний прапор – міжнародний екологічний сертифікат відповідності, який видається пляжам та яхтерно-катерним стоянкам країн Європи, Азії, Африки, Карибських островів та Нової Зеландії на підставі рішення міжнародного незалежного журі. Локацію оцінюють за більш ніж 30 критеріями. Серед ключових – екологічний стан акваторії, доступність локації для людей, якість сервісу. У квітні 2021 року пляж на Монастирському острові отримав статус кандидата на блакитний прапор. Для отримання відзнаки треба було вдосконалити деяку інфраструктуру. На сьогодні зона відпочинку має єдиний в Україні інклюзивний спуск до води, сонцезахисний навіс для людей з інвалідністю, а ще міні-трапи для зручного пересування на візку. Блакитний прапор пляж Монастирського острову отримав ще у квітні, але сам стяг через війну місто передали лише зараз. Він замайорить над пляжем, коли відкриватимуть сезон відпочинку. На цьому в мене все. Одразу після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, одного дня наша Україна знову засяє, а Росія згасне назавжди. Слава нашим героям і до зустрічі у наступному випуску новин.